У Кам'янському ОСББ почали розвивати кілька років тому. Тільки у 2019-му у місті створили 10 нових об'єднань. Мешканці бажають самостійно господарювати в домі, в якому живуть. На сьогоднішній день у нас насчитується 62 ОСББ і 47 ЖПК. Ну, ЖПК були створені давно, а ОСББ – це в течение останніх нескольких років. В основном ОСББ, вот по отзывам жителей, у нас успішні, люди довольні. Програма підтримки ОСББ в Кам'янському працює 2 роки. Вона передбачає співфінансування ремонтних робіт з міського бюджету і коштом мешканців. Многі ОСББ мелкі ремонти, як то там в під'їздах, окна, роблять самі. А то, що вони не потягнуть, це криші і комунікації, в основному от львина доля уходить на це. Тому як є, допустимо, невеликі будинки, ну, це в основному по Сузгороду, двохэтажні, 8-12 ну, квартир, а площадь кровлі у них огромна. Поэтому, естественно, на ремонт там 300 тысяч 8 квартир здати не можуть фізично. І для них це дуже велике подспор'я. Голова ОСББ Аношкіна 16 Віра Брагінець розповідає, їхнє об'єднання бере участь в програмі вже втретє. Цьогоріч планують ремонтувати комунікації в підвалі. До цього лагодили покрівлю, приводили до ладу під'їзд. Ну, дякувати Богу, що у 2018 році міська рада прийняла програму підтримки ОСББ. І це ну, так, дуже нас змотивувало і впевненість надало не тільки нам, а нашим мешканцям. Утворивши ОСББ і долучившись до програми підтримки, мешканці можуть вирішити давні комунальні проблеми. Олександра Філь, Анна Шостак, Євгеній Ошарін, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».